Про перебіг вакцинальної кампанії в Україні та, зокрема, на Миколаївщині, говорили сьогодні в стінах Миколаївської обласної державної адміністрації. Чи варто розраховувати на швидкий вихід з червоної карантинної зони та коли прогнозують спад рівня захворюваності, розкажуть наші кореспонденти. Станом на середину жовтня Україна посідала друге місце за рівнем смертності від COVID-19 серед країн Європи. За словами головного державного санітарного лікаря Миколаївщини Володимира Клочко, зараз стрімко збільшується кількість хворих у Польщі, Чехії, Бельгії та Нідерландах. Ці країни два тижні буквально палають від коронавірусної інфекції. У листопаді ситуація в Україні потроху стабілізується однак, робити прогнози наразі складно. Якщо оці показники Стабілізації ключових і підпоказників буде дотримуватись. Ми не створимо колапсу, і в Україні ситуація більш-менш буде стабільною і на нівець піде сам пік. У Миколаївській області справи гірші щодня хворіє понад 700 людей, половина з яких саме в Миколаєві. В облдержадміністрації кажуть, єдиний вихід вберегтися від ковіду вакцинуватися. Кількість захворівших на коронавірусну хворобу серед вакцинованих, хоча б однією дозою, у нас в області складає 4%. лише показник по Україні 5,6%. Тобто на 100 захворілих лише 4 людини хворіє серед тих, хто отримав хоча б одну дозу. Ще тиждень тому Миколаїв. Ще посідала третє, а згодом четверте місце в Україні за кількістю щеплених на добу. Зараз вже опустилася на 14-ту позицію. Володимир Клочко наголошує, саме імунізація населення може пришвидшити процес виходу з червоної зони. Якщо вакцинація буде йти у нас нормально і ми будемо дотримуватись певних режимів червоної зони про що я думаю, будемо ще говорити. Нам вдасться разом із вами стабілізувати ситуацію. Вже з понеділка, 8 листопада, набирає чинності наказ Міністерства охорони здоров'я, в якому внесено зміни до статті 12 закону України про захист населення від інфекційних хвороб. У документі йдеться про перелік професій, представники яких мають вакцинуватися обов'язково. Це працівники центральних органів виконавчої влади та їхніх територіальних органів, місцевих держадміністрацій та їхніх структурних підрозділів і закладів освіти та наукових установ незалежно від типу власності. Тих, хто не вакцинувався, у Ватимуть від роботи без збереження заробітної плати а от для людей, які мають серйозні тимчасові або постійні протипоказання до щеплення, моз розробляє спеціальну довідку. На сьогоднішній день відпрацьовує відпрацьовується міністерством охорони здоров'я ще одне питання: це сертифікат саме тих людей, які не можуть бути щеплені за медичними протипоказами, і він повинен з'явитися. Ось-ось наразі серед протипоказань до вакцинації медики називають підвищену температуру тіла, запальний процес в організмі та анефілактичний шок під час введення першої дози вакцини. Також за консультацією до сімейного лікаря варто звернутися людям з аутоімунними та онкозахворюваннями. Наталія засять. Ко Олег Усаїнов для МСН.